Sala sta načelnik Budaji. Значить він сказав, згідно правил дорожнього руху, 30 метрів від зупинки вони забороняються зупинка транспортних засобів, від зупинки громадського транспорту. Якщо будуть там стояти автомобілі, звоніть чергового Будаї, Будаї. А ми п'ємо, а ми п'ємо Будаї. Всі питання, які виникають, передає водій, і з течі передає зразу Будаї. Thank you.
Поміняй угол, не такий, а на вскусу зробити. Ні, як ти не зробиш.